Вам не бридла місця претензій? Отже, саме час викинути весь негатив творах. Сьогодні я запропоную вам сходження на Коломорашка, найвищу із тих, що цілком лежать на території Львівщини. Пожелаємо сходження із Сколи. Орієнтир, магазин «Рукавичка». Гора Парашка височіє серед Бескид, північної частини Карпат. Вона милує око із різних куточків Львівщини, бо проглядається на десятки кілометрів навколо. Вирушайте зі Львова поїздом або автобусом до міста Сколи. Тут початок маршруту. Оскільки на Парашку я сходжу вперше, дороги я не знаю, нам треба провідник. Оце Юрій Задвірний. Який в тебе туристичний розряд? Не пам'ятаю, це було давно. Юрку, дуже багато разів сходив і на цю гору, і на всі інші. Ну що ж, рушаймо. Ти ж, Юрку, а що робити, якщо ми зустрінемо ведмедя? Я думаю, що, мабуть, то саме, що і коли ми зустрінемо вовка. А вовка? Втікати. Ні. Втікати, а що? Замазувати гіпом. Дурне, я серйозно говорю. І тут є ще стара дорога, яка робить траверс. Вона також рухається в напрямку Парашки, але вона закінчується на полянах і звідом трошки складніший через ліс вихід на тому небес. Триматися лівої дороги, так? Так. Йдемо ліворуч. Ми маємо пройти 4 години до верхівки. 4 години! Грибочок. О, гриб! Виглядає майже як білий, але це не білий. Він має рожевий низ. Це є класичний гриб гірчак. Краще не беріть, не знаєте, що це. Так, цим грибом можна зіпсувати все блюдо. Увесь маршрут промарковано фарбою на деревах, тому не заблукайте, стежки розчищено. О, яке дупло! Тут точно хтось живе. Перші 2 години ми піднімаємося поміж лісами подекуди стрімкими, але частіше пологими стежками, аж поки не вийдемо на хребет. Сходження – це завжди виклик самому собі. Яка довжина маршруту нашого? Перша частина до Парашки десь орієнтовно 8 кілометрів, далі спуск на Гуколо, також десь до 8 кілометрів. 8 кілометрів – це до вершини, так? Так. Скільки Парашка має? 1271 метр, або з іншими даними 1268. Хочете інтимні таємниці? Цей маршрут облюбували собі закохані парочки. Підйомник складний, як місцями крутий, а місцями досить пологий. Так що це популярний маршрут, тому що, як так би мовити, і романтика є, і бажання не пропадає. О, Юрку, дуже далеко. Та ще є. А тепер? Та ще йти, а йти, Маруся, дивися, горизонт унизу. Ні, я йду донизу, я не маю сил. Це найкращий спосіб підйому. Найкращий і найбезпечніший, правда, Юрко? Як то кажуть в народі, впевнено йди до мети. Не можеш йти – повзи. Не можеш повзти – ляж і лежи, але в тому керунку. Півдороги позаду, можна перепочити. Наш гід – романтик, розкладає багаття і варить у турці каву. Бо львів'янин і кава – речі нероздільні, навіть у горах. І одразу після привалу виходимо на хребет. І опа! Нас чекає несподіванка. Хмара оповила гори і затулила увесь краєвид. І що далі, то веселіше. Ми потрапили в якийсь сюрреалізм. Хмари буквально пожирають усе навколо. Пейзаж стає аскетичним. Сухі дерева у тумані виглядають як привиди із потойбіччя. Місцеві переповідають, що гору назвали на честь князів Непараски. Начебто у цих краях в 11 столітті у битві зійшлися син Володимира Великого князь Святослав із Святополком Окаянним. У бою тут загинув не лише Святослав, а й його дочка Параска. О! А тут які-не-які докази цієї легенди.
На цій плиті написано 1015 рік. Тут загинула і похована дочка деревлянського князя Святослава Парасковія. І цю гору названо гора Параска. Правда це, неправда, але камінь так говорить. Наче потрапили у зимову завірюху, але ж дійшли. Ми таки подолали 8-кілометровий шлях. Так от, про підйом. Підйом не складний, порівняно з Чорногірським хребтом, але він трохи виснажливий, бо добрих 4, а то й 5 годин треба йти вгору. Але як я пригадую, це, мабуть, перших рази 3-4, коли я піднімався, то Парашка виглядала так само, як і сьогодні. В тумані? В тумані. То це характерно, так, для це неї? Це характерно. Добрий день. Добрий день. Тут у горах є дуже гарна традиція. Вітаються з усіма, кого зустрічаєте, навіть якщо ви не знайомі. Нам не пощастило побачити краси через хмари. Але ми познаходили в інтернеті безконечну кількість візуальних свідчень тих, хто таки удостоївся краєвидів. Дивимося і втираємо сльози білих заздрощів. Але на тому наші несподіванки не закінчилися. Щойно ми почали спускатися з вершини вже іншим шляхом, впав дощ, і стрімкий схил став слизьким. Але і на тому пригоди не закінчилися. Ми мусили дертися отаким крутим схилом. А тепер на нас чекає перехід по річці. Прошу подивитися, по чому. Ова! І нарешті, після 3 годин стрімкого спуску, ми таки дійшли донизу, до цього мальовничого водоспада Гуркала. Чиста гірська вода під назвою Велика ріка спадає із висоти 5 метрів. Навесні повноводний норовливий водоспад виправдовує свою назву Гуркало, а зараз він лагідний і спокійний. Мандруйте, і це залишить у вашій душі неймовірні відчуття наповненості і гармонії.